Ну, а ми щасливі заявити, що телеканал «Київ-24» відновив роботу медіашколи з одноіменною назвою «Київ-24». Вже на першому занятті викладачі розповідають про ази телебачення. Курс триватиме 3 місяці. За цей час учнів чекають, крім теоретичних, практичні заняття. А по завершенню, крім дипломів, найкращі випускники отримують пропозицію щодо працевлаштування. Поки враження дуже добрі. Мені дуже сподобалося, що ми всі познайомились. Дуже хотілося б, щоб ми всі групи здружилися, бо, можливо, ми тут залишимося працювати. Хотіла б познайомитися з людьми, хотіла б ще більше практикувати все, що тільки можливо. Ось я дуже хочу розвиватися у цьому напрямку, бо я своєю душею відчуваю, що саме це моє, і що я у цьому житті для того, щоб виконати певну місію і стати телеведучою або тележурналісткою. Засновницями медіашколи «Київ ТІВІ» є продюсерка дивізіону «Ранок» телеканалу «Київ-24» Альона Яструбенко та головна редакторка радіо «Київ-98FM» Ірина Главацька. За їх словами, на студентів чекає дуже інтенсивна програма. Щотижня 2 практичних і 1 теоретичне заняття. Також самостійна робота, де слухачі курсу створюватимуть продукт, використовуючи ті зняття та заняття і вміння, які вони отримають на заняттях. Ну, зараз беремо на себе таку соціальну місію – безкоштовно навчати тих, хто хоче вивчати професію, хто хоче навчитися робити якісне телебачення. От, це будуть журналісти, редактори, ведучі. Всі наші студенти, які зараз до нас, слухачі, так би правильно сказати, які до нас прийшли, вони всі вмотивовані. Я дуже сподіваюся, що вони будуть старанними в навчанні. Ми, всі, хто буде викладати, ми передамо всі свої знання і досвід, вони у нас є. Передамо все, що вміємо, ми навчимо їх всім секретам телебачення.